І у продовження теми. У Лозівській територіальній громаді продовжують розвивати соціальну сферу. Днями з робочою поїздкою туди приїздила народна депутатка Юлія Світлична. Детальніше у наступному сюжеті. У селі Полтавське на Лозівщині відкрили дитячий садок. Раніше він був у окремій будівлі, та зараз заклад перенесли у відремонтоване приміщення ліцею. Ремонт зробили за кошти бюджету громади. Всього виділили 800 тисяч гривень. Дошкільний заклад відвідує 15 дітей різного віку. На відкриття дитсадку приїхала Юлія Світлична, яка сприяла його створенню. Малеча провела для нардепки екскурсію дитячим садочком. А хто чим любить гратися? Я куклами. Куклами? А в тебе вдома є куколки? Багато. А я кастуделю. Чим? Кастуделю. Кастуделю. А я самолетик. Ти самолетиком? Юлія Світлична подарувала дітлахам сучасний телевізор та приладдя для кухні і відзначила, що розвиток освітньої галузі у будь-якій громаді дуже важливий. Нардепка підкреслила, що поява об'єктів соціальної інфраструктури має бути пріоритетом для будь-якої влади. Дитячий садочок надзвичайно гарний, 15 діток зараз будуть ходити в гарних умовах, в опалювальну будівлю. І я сподіваюся, що поступово ми будемо все ж таки направляти і свої зусилля, і увагу разом із місцевою владою для того, щоб розбудовувати заклади освіти. Так, десь потрібно зробити ремонт, десь оптимізувати, але закривати школи, дитячі садочки вкрай така непопулярна і неблагодарна справа. Тому до ремонтів і до збереження освітньої інфраструктури потрібно відноситися дуже обережно. Також в Лозовій триває ремонт комунальної установи «Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жемчужинки». Початок ремонтних робіт оглянула Юлія Світлична. В громаді наголошують, що цей проект є дуже важливий, адже головна мета – підтримувати вихованців після досягнення повноліття та навчити їх самостійності. Депутат Лозівської районної ради Іван Спіров каже, аби залучити людей з інвалідністю до активного життя, постійно проводять спортивні змагання. Робиться доволі багато, як я вважаю. Ось ми сьогодні зараз знаходимося в закладі, так спеціалізованому, який якраз для дітей з інвалідністю адаптований. Ну, ми намагаємося вирішити найголовнішу проблему. Це проблема, знаєте, такої самотності людей з інвалідністю, тому що люди вважають, що от я отримав там травму або в мене якесь там. Якийсь недолік, тому я буду сидіти вдома, нікуди не виходити, я ось такий бідний і нещасний, тому ось беремо, проводимо спортивні змагання. Лозівський центр надання адміністративних послуг нині чекає переїзду до нового приміщення. Нинішнє має площу всього 70 квадратних метрів та кабінетну систему, що створює незручності як для персоналу, так і для відвідувачів. Будівлю вже надали, її площа понад 400 квадратних метрів. Проте в останній момент Мінсоцполітики відмовився фінансувати проєкт. За кошти громади вдалося замінити вікна та зробити ще деякі роботи. Ми були учасниками програми, ми повинні були від Міністерства соціальної політики отримати субвенцію на створення прозорого офісу. Але все вже було затверджено, була розроблена проєктно-кошторисна документація, вже був зроблений технічний проєкт. Наше звернення було підтримане Міністерством соціальної політики і вже була навіть виділена нам субвенція в розмірі 7 мільйонів 166 тисяч. Але все якось різко змінилося і через 2 місяці протоколом було скасовано надання даної субвенції. Зараз центр надає понад 200 послуг. За день їх отримує більш ніж 300 осіб. Та поки що коштів на ремонт будівлі немає. Нинішня обласна влада на чолі із губернаторкою Айною Тимчук жодним чином не сприяє проведенню ремонтних робіт. Тож, попри всю важливість появи нового центру, наразі будівельні роботи призупинені. Світлана Сухомлин, Євгеній Карпенко. Вечірні новини.